До програми нарахування житлових субсидій неодноразово вносилися зміни. Чергова почала діяти з 1 травня цього року. Якщо до цього людина, яка має пільги на сплату комунальних послуг, могла одночасно користуватися і субсидією, то тепер потрібно обирати. Обирає сам громадянин – те, що йому вигідніше. Але слід враховувати, що пільга однаково діє цілий рік, а субсидія нараховується на опалювальний і неопалювальний періоди. І влітку, коли немає сплати за тепло, для більшості вона нульова. Директор Департаменту соціального захисту населення Олег Русін нагадує, якщо субсидія оформлена, а у квитанції у відповідній графі стоїть нуль, не варто хвилюватися. Це не значить, що за вас забули чи вам відмінили житлову субсидію. Це єдине значить, що сума обов'язкового платежу на сьогоднішній день у вас більша, ніж розмір плати за житлово-комунальні послуги. В такому разі ви повинні сплачувати ті, як кажуть, суми, які виставляються за житлово-комунальні послуги. Коли сума за житлово-комунальні послуги стане більша за суму обов'язкового відсотка платежу, тоді з'явиться субсидія, яка компенсуватиме різницю вартості. Рішення про те, що краще отримувати – пільгу чи субсидію, можна змінити. Якщо людина обирає пільгову оплату, то має прийти до органів соцзахисту із заявою про припинення субсидії. А право на пільги реєструється безпосередньо в організаціях, які надають послуги. Якщо хоче, як кажуть, залишитись на житловій субсидії, то тоді подає до відповідних організацій надавачів послуг заяву з проханням припинити, як кажуть, нарахування відповідної пільги, а в управлінні подає заяву і декларацію, в управління соціального захисту населення за місцем фактичного проживання подає заяву і декларацію з проханням нарахувати житлову субсидію. Фахівці Департаменту соцзахисту закликають громадян бути чесними і не приховувати доходи. Адже коли про це стане відомо, субсидію можуть відмінити і зобов'язати порушників повернути гроші. В разі, якщо зміни обставини, якісь там кількість зареєстрованих осіб, суттєва зміна доходів, як кажуть громадянина, кількість послуг, будь ласка, звертайтесь до управління, кажуть, співпрацюйте і у нас все буде гаразд.